Сьогодні у Кременчуці з нагоди Дня української державності вшанували усіх полеглих за свободу України. Містяни на чолі з міським головою Кременчука Віталієм Малецьким поклали квіти до підніжжя монументу великого сина українського народу Тараса Шевченка, вшановуючи пам'ять борців за українську незалежність різних історичних періодів. Продовж багатьох століть українці боролися за утвердження своєї державності і борються досі. Повномасштабна війна Росії змусила нас зрозуміти існування української державності як існування власного життя, як надію на щасливе майбутнє дітей, надію на свободу і мир серед вільних та мирних народів Європи. Поклали квіти і на Свіштовському кладовищі у меморіальному секторі почесних поховань захисників і захисниць України. Також ушанували пам'ять героїв Небесної Сотні біля пам'ятного знаку. Народний депутат України Юрій Шаповалов привітав громадян з цим знаменним днем. Зокрема, у соцмережах він зазначив: «Наша країна має тисячолітні традиції державотворення від часів Київської Русі до Гетьманщини, від Української Народної Республіки до сучасної держави Україна. Сьогоднішнє свято – данина пам'яті всім, хто доклав зусиль до розвитку і розбудови української нації. Хай цей день буде наповнений гідністю та патріотизмом, любов'ю до рідної землі. Ми разом пишемо нові сторінки у великій історії нашої держави. Перемоги усім, миру та процвітання. Слава Україні! Слава героям!» Дмитро Цирюльник, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини. Вже понад 20 років українське місто Бердянськ є побратимом Кременчука. Проте, на жаль, з 2022 року це мальовниче місто знаходиться під окупацією російських терористів. Тож сьогодні, у День української державності, у Кременчуці на площі Перемоги відбулася акція на знак солідарності з нашим містопобратимом. Я просто знаю, що ті люди, які там, дуже важливо якісь такі символічні заходи, що вони не пропадають з медіаресурсу, не пропадають з поняття, що це українське місто протитанкової споруди, вони жовтого кольору. Сьогодні ми запалимо герб України символічний і пов'яжемо символічні стрічки для того, щоб жовтий цей колір, жовті ці стрічки, як символ, що ми цей супротив теж підтримуємо. Кременчужани доєдналися до акції. Бажаючі взяли з собою жовті стрічки, лампадки, аби вшанувати пам'ять кожного загиблого героя та в знак солідарності з мешканцями Бердянську. Сьогодні День української державності, саме от в такий день, в таке свято захотілося зробити щось таке, що може підтримати наших побратимів і посестер, які зараз тимчасово знаходяться під окупацією. Це місто-побратим Бердянськ. Думаю, їм щоденно приходиться переживати дуже складні емоційні моменти, і хочеться їх такою акцією підтримати і показати, що ми з ними, що ми переживаємо за них і мріємо, щоб швидше ми стали знову цілісною, єдиною, неподільною країною. Жовта стрічка – це рух громадського супротиву на тимчасово окупованих територіях України. Місто Бердянськ продовжує свою боротьбу за свободу та незалежність. А переселенці, які долучилися сьогодні до акції, вдячні за підтримку їхнього рідного міста. Я вважаю, що ці акції потрібні і вони мають нам нагадати про те, що ми не бросаємо тих людей, які там залишилися, про те, що ми про них пам'ятаємо і думаємо. Детальніше про історії мешканців Бердянська, які знайшли нову домівку у Кременчуці, розкажемо у наступних випусках новин. Марія Бердаєва, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини. П'ятнадцятого липня українці відзначають День української державності, а також хрещення Київської Русі України. Тож цієї нагоди у абонементі філії номер 2 Кременчуцької міської публічної бібліотеки відбувся пізнавальний захід. Це свято покликане нагадати про тисячолітні традиції українського державотворення, які беруть свої витоки іще з руської середньовічної держави з центром в Києві. І сьогодні ми відправимося з нашими гостями в історичний круїз, який називається «Історія державності, історія незалежності». Під час історичного круїзу відвідувачі бібліотеки дізналися про етапи українського державотворення, а також про шлях боротьби, випробування та розвиток нашої держави і нації.
Під час заходу відбулося нагородження учасників всеукраїнського конкурсу «Конституція для всіх» і «Великих і малих», завданням якого було створити відеоролик-презентацію, де діти декламують одну з конституційних статей. Колеги вибрали цю статтю, зробили дуже прекрасне відео, яке отримало подяку велику, диплом переможця, яким нагороджується філія номер 5 КЗК «Кременчуцька міська публічна бібліотека». Від генерального директора Національної бібліотеки України для дітей Алли Гордієнко. Мені дуже приємно вам перепрацювати. І також грамотою нагороджується колектив бібліотеки філія номер 5 за формування правового світогляду у підростаючого покоління та перемогу всеукраїнському конкурсі з правового просвітництва «Конституція для всіх і великих, і малих». Сьогодні Україна знову бореться за свою незалежність. Всіма силами зосереджується на битві, у якій неодмінно переможе. Тож вивчаємо наше минуле, щоб будувати гідне українське майбутнє. Катерина Груднєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини. Аномально спекотні вихідні виявилися і напрочуд спекотними на події. Приголомшливий випадок викрадення немовляти з Кременчуцького пологового будинку стався 14 липня. До поліцейських звернулась жінка із заявою про те, що у неї з післяпологової кімнати перинатального центру зникло чотириденне немовля. Наразі тривають оперативно-розшукові заходи. Можливо, хтось чув, бачив в квартирі, де ніхто не проживав, почали чути звуки, саме коли плаче маля. Ця інформація дуже важлива для правоохоронців. Наразі розпочато слідство. Слідчими встановлюється особа, що може бути причетна до скоєного. Тому закликаємо всіх не бути байдужими та повідомляти інформацію, що цікавить слідство, до поліції Полтавщини. Одразу кілька випадків загибелі на водоймах. Зокрема, 13 липня о 17 годині у селі Дмитрівка під час купання зник чоловік. Протягом доби тривали пошуки безвісти зниклого. Під час робіт водолазами було виявлено тіло розшукуваного. Наразі тіло загиблого направлено на судово-медичну експертизу. Встановлюються обставини смерті. Четверо осіб загинули на водоймах Полтавщини. За усіма фактами поліція проводить розслідування. Тіла загиблих направлені на судово-медичні експертизи для встановлення причин смерті. Черговий раз закликаємо наших громадян бути вкрай обачними під час відпочинку на водоймах, в тому числі не вживати алкогольні напої та в подальшому не купатися. Звертайте увагу на правила безпечної поведінки на водоймі та бережіть себе. Не менш спекотними виявилися вихідні і для рятувальників. 14 липня в селі Сиротенки Глобинської територіальної громади горіла суха рослинність площею 1 гектар. Горіла трава цього ж дня і у селі Бурімка Семенівської територіальної громади. Від повного знищення вогнем було врятовано електростанцію. Пожежі виникали у місті Кременчук, селах Лукашівка, Ялинці, Сиротенки, Бурімка. Наслідок даних пожеж було знищено близько 200 метрів квадратних сміття та близько 3 гектарів сухої рослинності. Також наслідок пожежі сухої рослинності в селі Бурімка пошкоджено електропідстанцію. Травмованих чи загиблих наслідок пожежі не зареєстровано. 15 липня в селі Веселий Поділ горів сінник. Як стало відомо, власниця відпочиваючого будинку почула дивний тріск із подвір'я. Вийшовши на вулицю, помітили вогнем охоплено сінник. По прибуттю на місце пожежі площа займання становила близько 10 метрів квадратних. Вогнеборці провели оперативне розгортання з подачі ствола типу «Протект» на гасіння пожежі. Пожежі о 3.14 було ліквідовано. Внаслідок пожежі знищили сінник та одну тонну сіна. Рятувальники вкотре закликають громадян дотримуватись правил пожежної безпеки і бути особливо обережними у спекотні дні. Не створюйте смітників та не спалюйте відходи. Утримуйтесь від розпалювання вогню в екосистемах. Не кидайте недопалки та сірники. Будьте обережними з горючими речовинами. Не спалюйте стерню та рослинні залишки на полях. Не дозволяйте дітям гратися з сірниками та запальничками. Дотримуйтесь правил безпеки та в разі виявлення пожежі в екосистемах негайно телефонуйте за номером 101. Анна Мащенко, Кременчуцькі новини. Ранок 24 лютого 2022 року став для більшості українців початком найбільших потрясінь у їхньому житті. З того часу віряни та священнослужителі різних конфесій щонеділю збираються на головній площі Кременчука, аби звернутися до Бога та попросити у нього небесного захисту і миру. Творець Всесвіту, ми молимось, щоб підступна війна Росії проти народу нашого –
припинилась я. О, Господи, ми просимо, щоб Твоя могутня рука зберегла наш край та вигнала ворогів з нього. Будь суддею тих, хто змагається з нами, і побори тих, що бажають побороти нас. Візьми зброю Твою і щит, і стань на поміч нам. Вийми меч і загороди дорогу тим, хто переслідує нас. Скажи душі нашій, я ваше спасіння. Там, на лінії фронту, щоденно ризикуючи своїм життям, нас оберігають янголи у пікселі. Тож у спільному молебні неможливо не згадати і про них, наших сміливих, сильних та мужніх захисників. Боже, благословляємо наших захисників, бережи в своїй руці, нехай Твій мир, Твій спокій наповнює їх серця, змінює розум, направляє думки до Тебе, даючи бачити і відчувати Твою присутність скрізь. І нехай янголи Твої зберігають їх на шляхах їх, бережи в руці свої життя і здоров'я кожного. Господи, щоб в Тобі ми шукали мудрості, щоб Духом Святим були направлені, щоб наш гнів був святий від Тебе, так як Ти нас навчаєш. Ми не здаємось, ми молимося і віримо в нашу перемогу. Наша поранена країна обов'язково підніметься з руїн, розправить широко свої крила та полетить вільним птахом у щасливе майбуття. Катерина Груднєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини. Нещодавно у Чехії відбувся чемпіонат Європи з веслування на човнах «Дракон» за Кубок нації. Попри високу конкуренцію, спортсмен з Кременчука Данило Москаленко став п'ятиразовим чемпіоном Європи. Були дуже потужні команди. З основних конкурентів це були угорці, німці і чехи. Це ті країни, які справді дихали нам у спину. Останній раз цей кубок Україна виборювала в 16-му році, а потім, на жаль, в 18-му-22-му році цей кубок забрали німці. І нарешті в цьому році в Чехії Україні довелось, я б сказав би, з невеликим відривом, але все-таки довелось забрати цей кубок назад в Україну. У змаганнях взяли участь представники 16 країн Європи. Збірна команда України складала 220 спортсменів. Тренер Данила Петро Зеркаль відзначив гарну підготовку свого вихованця та прагнення до перемоги. Бо він же дорослий хлопець і він знає, що йому потрібно робити. Так що я якось не дуже переживав. Підготовка в нас триває круглий рік. І на протязі багато років він же тренується. Понад 10 років в нього вже є база тренувальна, він знає, що йому робити, і як тренуватися, як відпочивати, як себе підводити до змагань. Тобто він вже дуже опитний спортсмен. Найбільше Данило запам'ятав останній день змагань, коли відбувались вирішальні гонки. Там була дуже така запекла боротьба з угорцями, німцями. Це були такі гонки останні, де вирішувалась взагалі судьба цього кубку. Ми зібралися духом і виграли цю дистанцію. І навіть по золотим медалям в нас була однакова кількість з угорцями, але там по балам ми виграли цей кубок. І якось так, українці борються до кінця. Надалі Данило планує отримати ліцензію на всесвітні ігри. Тож бажаємо спортсмену успіхів та досягнень в улюбленій справі. Марія Бердаєва, Софія Григоренко, Ростислав Григоренко, Кременчуцькі новини. Навіть 40-градусна спека не стає на заваді справжнім прихильникам велоруху. Цієї неділі велоекстремали з 8 міст України приїхали на Деївську гору, щоб взяти участь у змаганнях «Деївка Enduro Race». Ці велоперегони організатори присвятили пам'яті загиблого захисника України та прихильника велоруху з Кременчука Анатолія Закупця. Наші івенти чомусь присвячені, і сьогодні ми таким чином вшановуємо пам'ять нашого загиблого товариша, члена нашої команди Анатолія Закупця. І, звісно, ми збираємо на перископи, всі стартові взноси підуть Денису Селиннику, який надіслав вже 22 тисячі плюс перископів на фронт. Все це він робить безкоштовно, тому, звісно, потребує донатів, тож всі сьогоднішні збори підуть йому.
Формат ендуро – це, по суті, велоперегони на спускових трасах з різноманітними природніми та штучними перешкодами. Змагання проходили у три етапи – на зеленій, жовтій та червоній трасах. Всі вони відрізняються по складності, тривалості та кількості перешкод. Учасники стартували по черзі з інтервалом 1 хвилина. Треба популяризувати велоспорт, не тільки звичайні покатеньки асфальтом, там десь по асфальту, бревети і так далі, а щоб люди знали, що в таку двіжуху теж можна заїжджати. І не обов'язково, що це буде там на якихось дуже дорогих велосипедах. Головне – бажання. Я тут доволі часто вже катаюсь, вже прикатав трасу. Подивимось зараз, що буде. Я в еліті виступаю, тому зараз будемо дивитись, як воно в мене піде. Вперше приїхав на Андріївку на підтримку Збройних сил України. Зібралися маленькою командою з 5 чоловік. Будуємо нову трасу в Полтаві, так що будемо вас чекати десь, скоріше за все, весени. І велкам. У вас круто. Круті траси, круті трейли. Буде чудово. Наприкінці ендуро-рейсу кращих велоспортсменів нагородили грамотами, медалями та подарунками від спонсорів. Всі ж да, отак от рука може робити, да? У всіх? Так. Отак, ага. Зробіть, будь ласка. Камера-мотор. Спасибо за гонку, приїжджайте ще. Антон Воробйов, Кременчуцькі новини.